депутати не проголосували в цілому за проект рішення про схвалення проекту реконструкції системи теплопостачання міста Чернівці. Не вистачило 4 голоси. Згідно наших процедур, якщо б ми після повторного обговорення не прийняли його в цілому, воно би було перенесено на наступну сесію. В свою чергу це би підставило, ну це б унеможливило взагалі підписання цього договору. Про це говорила сьогодні Марія Порчук, заступник міського голови. Все дуже просто. Як і багато інших міст України, ми розуміємо, що нам необхідно модернізувати систему теплопостачання. Вона неефективна, вона застаріла, вона енерговитратна, ми опалюємо повітря. Тому рік назад міська рада почала шукати кошти, фінанси для того, щоб зробити цю роботу. Це величезний об'єм фінансування. Ми ніколи в житті не можемо його ні накопити, ні, скажімо так, щоб не виділити з міського бюджету. Адже загальна вартість проекту біля 300 мільйонів гривень, це півтора чи майже два річних бюджети розвитку. Це якщо ми перестанемо фінансувати все абсолютно: дороги, тротуари, садочки, ремонти, реконструкції, будівництва, от тоді ми зможемо потягнути цю модернізацію. І ми знайшли джерела фінансування. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, який запропонував нам кредит вартістю 7 мільйонів євро під 6% річних на 13 років з відтермінуванням сплати, скажімо так, тіла кредиту на 3 роки. Плюс фонд чистих технологій європейський запропонував 3, ну це все в комплексі йде, 3 мільйона євро під 0,75% річних також на 13 років, також з відсрочкою оплати тіла кредиту. І фонд IFAFP, як європейський екологічний фонд, прийняв рішення про надання нам гранту, тобто безповоротно 4 мільйонів євро на встановлення індивідуальних теплових пунктів більше ніж 300 багатоквартирних будинків. Що ми маємо зробити за ці кошти? Ми 2 мільйони євро, це має бути співфінансування нашого з бюджету. Ми маємо модернізувати всі великі наші котельні. Це Південна-1, це Південна-3, це Максимовича, це котельна на Руській. Ми маємо замінити магістральні теплопроводи на труби попередньої ізоляції, щоб не гріти землю нарешті-решт. Ми маємо встановити індивідуальні теплові пункти з приладами обліку для того, щоб мешканці, по-перше, могли самі регулювати температуру в своїх будинках, а по-друге, сплачувати тільки за те, що дійсно їм нараховано. Ну і зрозуміло, що ми отримуємо економію газу, ми отримуємо комфорт в оселях і, скажімо так, ті розрахунки фінансові, які зробили фінансисти, показують, що ми, ну, власне кажучи, спокійно можемо повернути за рахунок економії цей кредит. Ця робота, ну, так сталося, що європейські фонди, вони не ставлять свою роботу в залежність від там сесії міської ради, да, чи виборів в Україні. І в січні місяці ми нещодавно отримали вже техніко-економічне обґрунтування цього проєкту, яке нам розробляла датська компанія Ремболь, яка, ну, дуже потужна інженерна компанія, яка працює в 80 країнах світу. У нас, ну, всі сучасні технології, всі економічні обрахунки зроблені. І було прийнято рішення нашими партнерами про те, що вони ці кошти виділяють. Вони не можуть чекати, поки у нас там закінчаться вибори, почнуться виборчий процес. Тому так сталося, що депутатам нового скликання, да, вже як тільки ми отримали ці документи, ми передали на ознайомлення. Сьогодні депутати з різних причин, хтось, можливо, і не розібрався, частина депутатів гарантовано, я знаю про це, хочуть зірвати цей процес, тому що їм важливо, щоб в місті була ситуація якомога гірша, не проголосували. Це закриває нам фактично можливість отримати грантові кошти, кошти технічної допомоги на реалізацію цього проєкту, близько 700 тисяч євро, які нам фінансує уряд Швеції через свою державну агенцію. І ставить під питання роботу з банком, Європейським банком реконструкції і розвитку, і з іншими фінансовими інституціями, тому що вони тісно пов'язані в майбутньому по іншим проєктам, таким, наприклад, як модернізація електротранспорту. В випадку, якщо міська рада зірве, скажімо так, не виявить бажання працювати з банком, зрозуміло, що ніхто кошти давати не буде. Це означає, що наступний опалювальний сезон виявиться під зривом, тому що багато котелень, ну, наші всі котельні зношені. Вони не тільки енергоємні, вони і зношені. І тоді доведеться платити за все це коштами з бюджету, не роблячи ремонти доріг, не роблячи реконструкції, ремонти в садочках, в школах, в лікарнях і, ну, власне кажучи, взагалі припинити всі роботи, тому що ми не можемо лишитися без тепла.